Мої вітання на фабриці новин. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас, друзі, до огляду карти бойових дій за підсумками 21 травня, початку доби, 22 травня. Отже, все розповім, все продемонструю. Зокрема, звісно, і щодо населеного пункту Бахмут, яку ми маємо ситуацію там. Та ви, будь ласка, підпишіться на фабрику новин. Ставте свої уподобайки, пишіть коментарі та ставайте нашими спонсорами. Ну що, поїхали? Е, почну традиційно. До Бахмуту ми ще дістанемося, тому дочекайтеся обов'язково в цьому огляді окреслення ситуації щодо того, що відбувається у місті. Традиційно відбувається у нас ось що на північних околицях нашої країни, на північних кордонах. Чернігівська, сумська, харківська області обстрілюються з території прикордонних до наших майновазі на зі сторони Російської Федерації. Взагалі зараз сильно збільшилася артилерійська присутність ворога на усій тілянці лінії бойового зіткнення, і мене таке враження складається, що Таким масованим артилерійським обстрілом, який вони прикривають, начебто, артилерійським голодом, якого абсолютно немає, так ось э, значними артилерійськими обстрілами росіяни, ну. Відзначають так би мовити те, що, начебто, вони йдуть якісь наступальні дії, хоча самих штурмових дій не дуже багато, але насправді вони дуже інтенсивно обстрілюють прикордонні до лінії бойового зіткнення міста, і відтак створюють значне напруження на лінії фронту, таким чином, показуючи, що, начебто, вони ще здатні йти в якісь наступальні дії, проте як на мене, це все складається в таку канву омани, з чого я взагалі роблю висновок, що якось намагаються росіяни щось це. Таке показати, тому що вони раптом почали постити надзвичайно багато відео обстрілів наших позицій, ну або принаймні території, які перебувають під контролем збройних сил України, сил нашої оборони. Тому ось сам цей фактор, що вони створюють інформаційну бульбашку, інформаційну ширму, якою прикривають свою майбутню невдачу в ході наших наступальних дій, в ході того, що буде відбуватися в Бахмуті найближчим часом, вони якось намагаються цей інформаційний фон загасити великою кількістю своїх обстрілів, щоб показувати, начебто, все в їхніх руках, начебто, все під їхнім контролем, тому не лише територію прикордонних сіл міст та містечок в Сумській, Чернігівській та Харківській областях обстрілюють окупанти, але звісно, безпосередньо на лінії бойового зіткнення на тимчасово окупованих Ериторії, звідти точніше, вони ведуть свій вогонь, зокрема в районі дворічної, такий вогонь артилерійський є доволі таки значний. Там закидують снарядами наші позиції. Зокрема, росіяни знову ведуть атаки на масютівку, і це попри те, от власне це населений пункт Масютівка. Покажу вам ще раз його на карті. Більш крупно він поруч із дворічною на південь від дворічної по іншу щоправда сторону річки Оскіл на іншому березі, лівому березі річки Оскіл, і власне на Масютівку, яку вони. Вже заявляли, що захопили. Вони знову ввели наступальні дії згідно із повідомленням нашого українського генерального штабу. Тому це знаєте, викликає певні запитання: чи справді ви захопили, чи раптом ви не збрехали? Е, ну відомо, що Російська Федерація дуже часто на рівні своїх офіційних заяв робить подібні речі. Передрікаючи те, чого не сталося, випереджаючи час. Зрештою, не збігаючи наперед, вочевидь, саме це і відбувається приблизно з Бахмутом, але не зовсім. Е, в напрямку Сватового, це якщо рухатися південніше по карті, то в напрямку Сватового не зафіксовано наступальних дій з боку ворога, штурмових операцій е, є значна артилерійська, при цьому присутність. Ситуація загалом же на лінії фронту доволі таки стабільна. Е, на Кремінському напрямку так само все стабільно. А от під Білогорівкою ворог чергове спробував. Е, Провести Наступальні операції, і вони в чергове завершилися безуспішно. До речі, подейкою, що саме в районі Білогорівки віднайшлися російські кадирівці або Ахматівці, або бо, як знати їх ще називати, тому що пригадуєте там Кадиров спочатку погрожував Пригожину. Мовляв, е ні, ти не залишай позиції у Бахмуті, тому що ми не встигнемо тебе приїхати замінити. Ну насправді то зрозуміло, чому Кадиров не хотів їхати на ці позиції, тому що це просто пекельне пекло для тих російських військ, які перебувають у Бахмуті, але натомість. Все ж таки кадирівці не загубилися, просто не стерлися десь взагалі, не злилися з лиця землі. Вони опинилися раптом під Білогорівкою, і про це свідчить радіоперехоплення у цьому районі. Крім цього, крім Білогорівки, Росіяни згідно з повідомленням Генерального штабу, також здійснювали наступальні операції напрямку Іванодарівки. такий невеликий населений пункт на захід від спірного. Тобто по цій лінії спірний Іванодарівка вони якраз атакують. В цьому межах такого трикутника проте знову ж таки зі спірним та ж сама ситуація, що і з Масютівкою на Куп'янщині, спірне вони зайняли, дай Боже, пам'яті, десь іще, ще, напевно, з місяць назад вони принаймні заявили про те, що захопили його. Але в підсумку, ну як ми бачимо, атаки в цьому районі тривають, і їхні штурмові дії продовжуються, і відповідно вони залишаються безуспішними. Щодо Бахмуту, тепер давайте розібратися з ситуацією насамперед у місті, тому що, звісно, Пригожин він звітував цим ними про те так. Ось тут. Е, Пригожин відзвітував про те, що сили ПВК Вагнера, як він говорить, повністю заволоділи Бахмутом. Ну тут ще, звісно, можна допилювати ось які ці питання: а що таке справді захопили, а що це означає? А як таке, а, а як взагалі ознаменувати контроль над Бахмутом? А можливо, вогневий контроль зброї збройних сил України з панівних висот це навпаки є кращим контролем. Чи потрібно саме фізичний контроль? Давайте не будемо зараз здаватися от всі ці подробиці, всі ці деталі. факт залишається фактом. Пригожин говорить, що фізичний. Точно повністю весь Бахмут тепер в руках вагнерівці Проте, як він це робить, зверніть увагу. Отже, записує своє відео Євген Пригожин не на фоні літачка, який є південним заїздом до Бахмуту, і який якраз би ну його знаменовував, що так справді напевно, що вагнерівці там є, а записує він це відео на фоні залізничного бахмутського вокзалу, який на секундочку розташований не де-інде, не біля літачка, не в районі бойових дій. Він розташований у центрі. Давайте я от вам на карті продемонструю, де у нас. Розташовується вокзал. Отже, про літачок ділянка території, за яку ведуться зараз бої, і принаймні тут іще йдеться про присутність українських військ. Це от в цій зоні. А вокзал, а вокзал, друзі, і площа, з якої Пригожин пише це відео. Ось тут. Два з половиною кілометри по прямій, далеченько мені видається від лінії фронту для такого моцного перця, як Євген Пригожин, щоб записувати відео, ну так далеко заявляючи про твій повний контроль над Бахмутом. Можливо, він кудись поспішає надто сильно записуючи ось такі відео. Власне аналітики, осінь дослідники в Твіттері опублікували подібні. Свої розслідування, які показали, що Пригожин можливо трішечки підбріхує про те, що вони контролюють повністю Бахмут, тому що ще досі жодної фотографії, жодного відео з району літачка не було. Не підтверджує цього, і інше пригожинське відео їхніх вагнерівців про встановлення їхнього стяга аквафрешного на даху багатоповерхівок. Ці насправді багатоповерхівки, про які от е, зараз йдеться, які вони показують у себе на відео. Це якраз ось ця ділянка. Навіть я можу показати вам точнісіньку геолокацію, де розташовано російський Аквафреш і е, голову Вагнера. Ну, мається на увазі голову в них на прапорі зображено. Отже, від позиції біля літачка знову ж таки кілометр 330 метрів. Е, тобто, так, ті. Залишки кварталів так званого гнізда, як його називав, пригожин, ось те, що тримали українські війська в середині минулого тижня, в цей в цьому прямокутнику, про який я вам розповідав, вочевидь, Пригожинці тут є. Вочевидь, вагнера тут є. Але ви навіть подивившись на цю фотографію, можете зрозуміти в якому стані всі ці будівлі, чи можна це говорити про те, як вона називається звільненням? Це просто знищення повністю дотла і заходження на руїни. Тому ось так виглядають ці багатоповерхівки, які зайшли Пригожинці. Але Повертаючись таки до карти, е, все ж таки Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, вона стверджує, що е, зараз українські позиції утримуються ось тут, в районі літачка. Ми бачимо навіть карту Deep State, яку вони оновили напередодні е, вдень. Тобто, ось таке просування російських військ верифікували аналітики Deep State то Ну Очевидно, що можливо йдеться про контроль Україною території. Ну от в межах такого чотирикутника надто маленького для того, щоб говорити про контроль над містом. Але заступниця міністра оборони, як я вже сказав, Ганна Маляр, якраз і говорить про те, що бійці ЗСУ утримують промзону і приватний сектор у цих південно західних районах Бахмута, а також ключові висоти навколо міста. Ну про ключові висоти ми це прекрасно знаємо. Е, крім цього, вона говорить, що просування вперед українських бійців на флангах і в передмістях Бахмута триває завдяки цьому. Анти в Бахмуті перебувають у скрутному становищі та змушені оборонятися. Ось як висловлюється наше міністерство оборони вустами Ганни Маляр, та не лише вона говорить про Бахмут. Звісно, сказав Зеленський. Там були різні читання не до кінця, зрозуміли його журналісти, не буду я зараз в словесно філологічно еквілібристику вдаватися. Але генерал Сирський в чергове прибув е, до Бахмута і в чергове відвідав передові позиції наших військ. Е, і будучи на цих позиціях, генерал Полковник Сирський сказав, що незважаючи на те, що ми зараз е, контролюємо лише околиці міста Бахмут, значення його оборони не втрачає сенсу. Стверджує Сирський. Е, далі його цитую надалі. Це надасть нам можливість входу в місто, коли відбудеться зміна оперативної обстановки на фронті. За. Заявив генерал полковник Сирський. Е, ну знову ж таки повертаючись до карти, я не беруся стверджувати, що ми там точно тут присутні. Ми точно тримаємо ось ці ці рубежі і бахмут не втрачено проте по хорошому, по хорошому ситуація зараз для окупантів складається ну дуже така скрутна з огляду на те, що наприклад, третя штурмова на південних околицях Бахмуту продовжує своє просування до Кліщівки. Тут залишилося дві висоти, які потрібно взяти. Ну окей, давайте я про це ще розповім. Які це ризики створює для них, але те, що вони так інформаційно швидко, випереджаючи час, намагаються е, збудувати собі перемогу, може свідчити зокрема і про те, е, що це. Пришвидшується з метою того, аби пригоженці встигли вивести свої війська. поки не сталося біди, спочатку пригожин говорив, що до 25 травня вони передадуть позиції військам збройних сил Російської Федерації кадровим частинам. Абсолютно нереальна задача з 20 по 21 травня, за 5 днів при поганій комунікації між вагнером та кадровими військовими, вивести війська і безрезультатно, скажімо так, для втрати їх ними позицій передати контроль над містом. Тому пригожин вже зробив нову заяву про те, що що до першого? Червня будуть його війська перебувати у Бахмуті. Ну можливо, це більш реально, але знову ж таки е, він дуже сильно ризикує, тому що він поспішав із оголошенням Бахмута. Він поспішав з тим, щоб виконати ось цю політичну задачу, взяти Бахмут для того, щоб пошвидше звідти втекти, як він каже, на перегрупування та на переоснащення своїх військ, щоб прийти туди, тоді, тоді е, знову на виклик державі, коли це буде потрібно від його вагнерівців. Е, але насправді, якщо збройним силам України, а тепер ми вже фактично переходимо. На огляд ситуації, що ж у нас відбувається по флангах, то якщо Збройним силам України, зокрема, і третій штурмовій, яка, між іншим, вже зараз обстрілює е, висоти в районі Бахмута, в районі Кліщівки, я навіть конкретно геолокацію, яку висоту було зафіксовано на відео від третьої штурмової. ой, сорі, Отже, третя штурмова опублікувала відео із, з обстрілами ось цих позицій, а це одна із двох висот на західних околицях Кліщівки. Одна висота є тут, інша ось тут. За які Вести інтенсивні бої, е, і отже, відео з обстрілами з'явилося буквально напередодні. Що це означає? Це означає, е, що наші бійці постять зазвичай відео е, з певним запізненням. Тобто вони це постять тоді, коли це вже не має такого оперативного значення на полі бою. Тому, якщо зараз наші бійці третьої штурмової е, запостили обстріли позицій російських військ в районі цих висот, то це означає, що вони вже дуже близько до них. Підступилися. А відтак, якщо візьмуться ці дві висоти в районі кліщівки, все кліщівка падає із південного флангу. Бахмут повністю прострілюється. Головна задача, яка полягає тут у наших військ, якщо говорити про ну, подальше закривання кришки труни в Бахмуті, полягає в тому, аби вогневим контролем впливати на росіян. Тобто, якщо ми будемо володіти висотами в берхівці, висотами в Ягідному, висотами, зрештою часовому яру, в часів яру, ось так мене постійно виправляють, що я неправильно відмінюю назву цього населеного пункту. Тобто, то справді буде в часів яру. Якщо ми будемо тримати ці висоти, а ми їх звісно будемо тримати. Ну і в Кишіївці додадуться висоти, то фактично. Контроль Бахмуту, вогневий, а зокрема і доріг, що сполучають Бахмут і живлять тут гарнізон, буде звідусіль прострілюватися як на долоні. Наприклад, з Кліщівки це буде заїзд південний до опитного через опитне, з самого часів яру. Це буде простріл е, безпосередньо ось західних околиць Бахмуту, як і це зараз відбувається, з району Берхівки. Це буде обстріл е, північних під'їздів звідси і в цьому районі північних заїздів до Бахмуту. Ну і зрештою з часів яру, і з будь-якої цієї точки можна вести вогонь е, по позиціях е, безпосередньо головної дороги через е, річку Бахмутку до. До забахмутки і далі на схід е в напрямку Попасне. Тобто, ось ця дорога буде прострілюватися. Ось такий артилерійський вогонь він і означатиме по суті взяття гарнізону російських військ тут в оточення. Ось ці клешні артилерійські вогневі. Вони будуть е тією мишоловкою, про яку я говорив раніше сирській, е яку планують е реалізувати наші збройні. Сили, сили оборони загалом Бахмуту, і околиць е, Бахмуту, тому що без підвозу палива, без е, відвозу техніки, без підвозу боєкомплекту, без евакуації поранених, фактично, всі, хто будуть потрапляти в бахмутську пастку, вони будуть, неначе сунути свою шию у зашморг. Я не, не викриваю ніяких супертаємних особливостей, супертаємних секретів. Це просто очевидна реальність, яку можна прочитати, подивившись на карту бойових дій. Ось саме про це і говорить Сирський: що отримання нами тут позицій воно передбачає хороші. Хороший старт для подальшого просування і входження нашого до міста і повернення його під наш контроль, е, тому що навіть якщо зараз сказати, що оборона Бахмута завершилася, то вона завершилася двома чотирма днями оборони. А це більше ніж, наприклад, героїчна оборона Сталінграда в часи Другої світової війни, яка тривала 200 днів. Бахмут тримався 224, і це що найменше, навіть якщо ми будемо тут от копатися, бігати з лінійкою, говорити про ось ці околиці, які залишаються в наших руках. Що говорять наші офіційні особи? Тому загалом стратегічне значення Бахмуту воно має сенс, воно продовжує триматися, місто продовжує триматися, і його околиці також продовжують триватися. Ось така от друзі ситуація у нас по Бахмуту. Та жертва, ті речі, ті оборонні дії, які здійснили наші захисники Бахмуту за ці 224 дні. Вони дозволили не перетворитися у Бахмут таким населеним пунктам, як Костянтинівка. Краматорськ, слов'янськ, що все стисали повністю свій фактично наступальний потенціал Росіяни, принаймні на тривалий час. І більше ну вони звісно можуть. Потурбувати нас в майбутньому, і не потрібно тут розслаблятися ні у Києві, ні у Харкові. Але найголовніше, що інші міста західніше не перетворилися і не стали новими бахмутами. Ось задача, яку виконали наші війська, і продовжують її виконувати. Ми не йдемо, ми не втікаємо з бахмуту. Не ми точніше, а наші сили оборони, наші героїчні бійці. І як би не хотіла російська пропаганда, цього не відбувається і не відбудеться. Просуваємося по карті далі поближче на південь, в напрямку Авдіївки та Мар'їнки. Це Донецький напрямок. Тут, по перше, покажу. Приліт по е, черговому складу боєприпасів е, росіян у е, Моспеному. Моспене – це західні околиці Донецька доволі далеченько від е, лінії бойового зіткнення, ось так 33 кілометри. Ну а якщо врахувати, що е, туди мали би відпрацьовувати або хаймарс, скоріше за все, тому що артилерія вже ствольна не дотягнеться до такої відстані. Ну або мали би відпрацювати штормщедо, е, то припускаємо, що удар був доволі таки високоточним. Не, і от по Моспеному е, прилетіло. Щось у склад боєкомплекту. До того вже не вперше. Вже дивимося відео. Чути вторинну. Там вже склади, йобане. Ось мати чуємо, які запікуємо від російських окупантів. Чути було вторинну детонацію на самісінькому початку. Відео це означає, що прилетіло по складу боєкомплектів російських окупантів. До речі, мушу зазначити, що раніше, неподалік якраз моспиного було знищено зенітно-ракетний комплекс панцер С 1 який відповідав очевидь, за оборону району в аеродрому, який розташований також поруч із Моспиним. Ну, я показував тут південніше Моспенного було. Організовано ще з 2021 року аеродром для зльоту російських безпілотників. Спочатку було знищено ЗРК, зенітно-ракетний комплекс, потім приліт по аеродрому безпосередньо там, де розташовувалися ці безпілотники, і зараз ми вже знищуємо боєкомплект в Моспиному. Тобто відбувається таке розм'якшення оборони противника. Так само на безпосередніх. В близькості до лінії бойового зіткнення знищуються польові склади окупантів. Зокрема, в опитному, наприклад, трішечки підкурили так би мовити їхній польовий склад із БК. От Подивіться, як гарнесенько горить, і все це догорає до тла. Відповідно, якраз це околиці Авдіївки, склад в опитному. До цього до того ж раніше почали вже з'являтися відео невдалих штурмів російських військ в районі Первомайського. Це також Авдіївський напрямок, де раніше трошечки мало. Але е, десантники, російський успіх, проте знову ж таки цей весь успіх е, завершується тим, що вони йдуть в чергові штурми е, і в чергове втрачають техніку, яку ну чомусь їм не шкода. Е, Первомайське, де вони, от про який успіх я говорю, це якраз ось тут. Західніше опитного, тобто опитне, звідки я показував вам відео ось тут. А це Первомайське е, за, на захід від опитного. Тут е, що не менше за останніми двома відео, які показував е, командир роти ударних безпілотників 59-ї бригади, яка боронить Первомайське Мадяр, зветься, ви його всі знаєте. Так, от тут е, на мінах було підірвано дві російські БМП і знищено ще додатково російський танк Т-72. Е, далі перемістимося. Згадаю, звісно, про Мар'їнку, що оборона Міста тут тримається, оборона, точніше, розвалин міста тримається, руїн міста вона тримається, хоча росіяни тут люто штурмують. А от, в напрямку Вугледара, тут, вочевидь, пролітав дядько Ненацьк той з якого має розпочатися наступ, ви розумієте. Що зненацька він має розпочатися? ось дядько Ненацьк тут пролітав, як жартують наші бійці. Тому що справді суттєво покращили за останній час 72-га бригада в районі Вугледара свої позиції, продовжує знищувати техніку вже в глибині фронту, продовжує нищити склади окупантів. Тобто, тут насправді перспективний напрямок складається, з якого збройні сили України можуть здійснювати наступальні дії, тим паче, що також можливо пригадаєте, минулий тиждень завершився прильот. Тами по місту Маріуполь по військовому аеродрому. Дуже багато різних там чуток було починаючи від того, що був уражений до 150 е осіб особового складу було уражено е що приліт по аеродрому е знищив гелікоптери ворога, які е прибули на цей напрямок. Із Брянська. Ну і ще одна версія е звучала так: що е ураження, ось це Маріуполя. Воно прилетіло по командно-штабному пункту окупантів, до речі, того пункту, куди прилітав Путін, і якраз третя версія вона виявилася правдивою, тому що супутникові знімки показують, що ось справоруч на екрані це. Виглядав я саме так виглядає цей командний пункт збройних сил Російської Федерації на цьому маріупольському напрямку. Виглядав в точніше, справоруч це якраз він ще коли був цілий. Ну а ліворуч це супутникові знімки, датовані 20 травня. Показують яка добряча діра у цьому командно-штабному пункті збройних сил Російської Федерації. Очевидь, цей підземний бункер було знищено. Ну або добряче пошкоджено, або знищено тих, хто перебував. Усередині нього, тому що ви бачите, яку діру пробила. Припускаємо, що це вочевидь була ракета Шторм Щедов з бойовою частиною у 450 п'ятдесят кілограмів вибухової е, вибухової частини. Отже, відбувається: відбувається таке ураження різних е, напрямків оборони противника, зрештою, в Бердянську трішки. Західніше на на південний захід від Маріуполя е, теж було зафіксовано 21 уже травня. Було зафіксовано приліт близько четвертої ранку е, в районі. Чого б ви думали знову ж таки аеродрому, військового аеродрому? Ось такий стоп диму піднявся. Хоча і окупаційний голова Запорізької області, так званий так званий окупаційний голова Володимир Рогов, він заявив, що купу ракет було збито, що це була ракета Storm Shadow, і, начебто, одна із них лише яку пропустило, тобто шість вони збили, а одна, начебто, вони були не була перехоплена системою протиповітряної оборони, і лише одна влучила у будівлю непрацюючої їдальні. Проте Місцеві говорять, що ага, дзузьки, це зовсім не район, ніяк там ні їдальні е, перехоплювали, перехоплювали, але дим виявився цей стоп диму. Піднімається із військового аеродрому міста Бердянськ. Згодом. Е, е, Подібне повідомлення про ураження ураження російського штабу в районі аеродрому. Повідомило управління стратегічних комунікацій збройних сил України. При цьому додали, що є втрати серед особового складу ворога однак, ці втрати їхні цифри поки ще уточнюються. Повертаючись до карти і до запорізького напрямку, тому що згрупша, так би мовити, це Бердянськ. Це є якраз запорізький напрямок От по лінії. По одній лінії в напрямку полог Мелітополя поляполог, перепрошую Голяйполя. Ця лінія пролягає Так ось Росіяни тут інтенсифікували, розійшлися так. би мовити, вже кілька днів обстрілюють населений пункт Малинівка в Гуляйпільському районі. Тобто, вошевить знову ж таки вони роблять. Ілюзію того, що все у них під контролем на Херсонському напрямку в районі населеного пункту Олешки є інший населений пункт, який зветься Нечаєве, і в ньому було зафіксовано приліт. Я вам спершу покажу приліт в районі військової частини. Не дуже довге відео, але ви можете побачити, як піднімається цей же стовп диму. В цьому ж таки районі, і це якраз в напрямку Олешок. В напрямку Олешок так само знищуємо, розм'якшуємо оборону противника і склади з боєприпасами, і командні пункти. І це якраз лейтмотив, командні штабні пункти окупантів з вищим їхнім офіцерським складом найближчим часом будуть знищуватися. Ну і що найбільш приємно, і на цьому вже завершимо огляд про. Територію півострова Крим і йшлося на е, засіданні групи СЕМИ, тобто на G7 у Японії М -м, помічник президента е, Сполучених Штатів Америки з національної безпеки е, Джейк Саліван. Він сказав, що. Та зброя, яку США надають Україні, вони не суперечать. Вони не проти того, аби Україна цю зброю використовувала по території якраз півострова. Тому вочевидь, найближчим часом огжеші бавовни буде по Криму. Близько 200 об'єктів тут нарахували журналісти Радіо Свобода, і вочевидь, по цих двома стах двох стах об'єктах будуть прилітати британо. Французькі ракети, Shadow, які зараз вже на озброєнні збройних сил України. Тому лякаються окупанти, і величезна слава насправді за мужність, за самовідданість і за самопожертву нашим бійцям силам оборони України. Спасибі вам величезне. Я думаю, що кожен глядач наш. Приєднається просто до цих моїх слів, е, друзі. Та будьте активними, будь ласка, глядачами, поставте подобайку цьому відео, також підписуйтеся на фабрику новин. Не забувайте про коментарі і долучення до нашої спонсорської спільноти. Кнопка спонсорувати під цим відео, якщо дивитися нас на Ютубі. Якщо ж не тільки на Ютубі, а наприклад на Фейсбуці, то можете поширювати це відео серед своїх друзів, знайомих, е, своїх свого кола підписників. Мене звати Василь Пихньо. Спасибі вам та на все добре.